Революційні зміни цього року очікують на санаторно-оздоровчі заклади Рівненщини. Раніше вони брали участь у конкурсах, боролись за те, аби саме до них держава відправила дітей пільгових категорій. Тепер кожного клієнта їм доведеться шукати окремо. Сьогодні батьки – це теж партнери оздоровлення. Вони мають першочергове право вибрати, в який із 8 таборів вони хочуть направити свою дитину. Така можливість у батьків з'явилась після відміни тендерів. Замість нього – механізм співфінансування. Його розробила обласна влада спільно з профспілками. Майже 3,5 тисяч йде грошова допомога із влади, владних структур. Далі дають відповідно профспілки, кожен як у себе вирішить по статутах, дає підприємство, має право давати 0,3 від фонду оплати праці, через колективний договір має право давати, можуть надавати спонсори, і тоді вже що залишається, доплачує батько. Путівки цьогоріч суттєво здорожчають. За приблизними підрахунками, середня ціна тритижневого оздоровлення сягне 6 тисяч гривень. Дана реформа покликана підтримати санаторії нашої області, адже розподіл бюджетних коштів стане більш рівномірним, ніж коли тендер вигравав один заклад. Тепер клієнтів матимуть ті, хто краще надає послуги. Це конкуренція висока між закладами. Кожна мама вибирає заклад, в який буде надаватися послуга для дитини – патріотична, лікування, профілактичне лікування буде, оздоровлення. От, і я вважаю, що це дуже правильно. Наступний крок – донести до сільських рад та об'єднаних громад, що тепер фінансування оздоровлення дітей перекладається на їхні ж бюджети. Чим більше коштів вони готові виділити на путівки, тим більше грошей їм додасть обласна влада. Загалом для цього в казні Рівненщини передбачено 6 мільйонів гривень. Для дітей учасників АТО, дітей-інвалідів поїздка в санаторій буде повністю безкоштовна. Додамо, що оздоровлювальний сезон стартує вже 1 червня. Ірина Михайлівна, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».